Герої комунального фронту в Кропивницькому представили нову марку «Воїни світла, воїни добра» від «Укрпошти». Урочиста церемонія спецпогашення за участі влади, поштарів та комунальників відбулась в обласній військовій адміністрації. Поштовий блок складається з 5 марок, на яких зображені працівники критичної інфраструктури – зв'язківці, дорожники, водопостачальники, енергетики та газовики. Ілюстрації створив вінницький художник Олександр Нікітюк. Також спеціально для цієї серії поштарі випустили художній конверт та листівку. Загалом на Кіровоградщину надійшло 3 тисячі блоків нової марки. Відсьогодні придбати їх можна в усіх відділеннях «Укрпошти» або ж замовити онлайн на віртуальних маркетплейсах. Коштує один такий блок 90 гривень. Коли будемо робити, але відзнака є відзнака, це пам'ять на все життя буде. Приємно, дуже приємно. Ми маємо чудову нагоду подякувати працівникам, які, незважаючи на всі складні обставини під час війни, дарують нам затишок, тепло та комфорт. Ми горді тим, що і газові служби, і служби комунальні всіх структур, вони є надзвичайно службами критичної інфраструктури, надзвичайно важливими. І горді тим, що і «Укрпошта» задекларувала, зафіксувала їхню важливу роль в великій справі великої перемоги українського народу над загарбником.